Новобілярській загальноосвітній школі виповнюється 70 років з дня заснування. За цей час школа випустила тисячі випускників. Чимало з них стали мешканцями Южного, працюють на містотворчих підприємств. З Новими Білярами наше місто тісно пов'язане. Одна із вулиць 4-го мікрорайону носить назву «Селище». До святкових заходів, присвячених ювілею, наша знімальна група вийшла до освітнього закладу. На час приїзду знімальної групи у випускників школи проходило зовнішнє незалежне оцінювання з математики. Тож школярі в святковому одязі повністю зосередились на точній науці. Провів екскурсію по освітньому закладі Микола Клімкін, директор школи. Очолює її вже близько 20 років. Незважаючи на поважний вік школи, знаходиться вона в гарному стані. Затишні невеликі класи, простор бібліотеки оснащена сучасним телевізором, ігрова кімната і повсюду дитячі малюнки. В школі люблять малювати. Безсторонньої допомоги привести до ладу учбовий заклад було б складно. Стара споруда потребує постійних ремонтів, зазначає директор школи. Благодаря допомогі батьків, благодаря допомогі нашої голови селищної ради Жанні Борисовні Мартинової, допомогі району, і постепенно, год за годом, вона приобрела такий вид. Віднедавна у школі встановили санвузло, тож дітям не потрібно ходити до вбиральні, як і раніше, на вулицю. А ще замінили старі вікна на металопластикові, утеплили фасад школи та встановили сучасні опалювальні котли. Тож на уроках мерзнути учням не доводиться. Повноцінної столової в школі немає, їжу привозять. Допомагають освітньому закладу підприємства, що розташовані поруч, зазначає директор комунального підприємства Новобілярської селищної ради. Сільська рада веде активні переговори з підприємствами. Дельта Вельмар допомагає нам, допустимо, зараз літній період лагерь, да? Все, що стосується питання, це повністю підприємства, які стоять рядышком, це розуміємо, що територія міста Южного, ну, наші сусіди. Дельта Вельмар допомагає, Париваж допомагає. Ну, робота проводиться. Вихованці Новобілярської школи постійно беруть участь в олімпіадах, вокальних конкурсах, спортивних змагань. Спортивної зали в учбовому закладі немає. Взимку діти тренуються в фойє школи, а на перерву залюбки грають теніс. В спорті серед шкіл першої-другої ступені, скажімо, в футболі ми зайняли перше місце в районі от, у 2015-16 учебному році. Приймали в інших змаганнях по настольному тенісу. Вот мы снимали этот стол, он никогда не пустует, всегда за ним ребята играют. Дети хорошие, талантливые, талантливые вот в хорошем смысле этого слова. У нас есть изумительные девочки, Таня Цыганенко, Цигульская Катя, Карюкина Саша, которые поют просто изумительно. В школі налічується 72 школяра, серед них 13 випускників. Закінчивши 9 клас, діти йдуть на навчання до професійних училищ, коледжів. Деякі учні продовжують навчання в южницьких навчальних виховних комплексах. Відсвяткувати 70-річний ювілей Новобілярська школа планує урочисто. Коли ми випускаємо кожен рік із школи своїх випускників, ми завжди говоримо, що школа – це ваш другий дім. Ми вам завжди раді. И спустя много-много лет, и 70 лет, и сколько бы ни прошло, школа всегда остается вторым домом. Поэтому я от всей души приглашаю всех выпускников прийти к нам, посмотреть, как мы живем. Я от души вас приглашаю. Приезжайте, мы вам рады. Это будет 11 червня, 18 години.